Хочу вас запитати щодо пляжів одеських. Там начебто заборонено відпочивати, але люди на це не зважають. Одеської області і Одеси в тому числі. Так? Наскільки там зараз небезпечно? Чи є нові міни? Небезпечно. Три рази можу повторювати це кожної хвилини. Є так сумнозвісний людський фактор, на жаль. Узбережжя заміноване, пляжі заміновані. Є, от зараз показуєте якраз той трагічний випадок, коли людина разом з родиною пішла відпочивати, чим це закінчилося, на жаль. І говоримо про це людям, говоримо особливо тим, хто тягне сюди своїх маленьких дітей, щоб робити селфі біля таблички «Обережно заміновано». Тут, власне, мова не лише про одеситів, а й про тих громадян України, які приїздять до Одеси, є внутрішні переселенці, є ті, що можуть дозволити собі відпочити. Людина має на це право навіть під час війни. Так от, останнє слово за військовими, бо була певна ініціатива, що там деякі ділянки розмінувати. Військові мають вирішувати, що і як робити. Тому що це, хочу нагадати, от говорили про ракети, це загроза, це реалії війни. Говоримо про узбережжя, про пляжі, про море. Це наша лінія фронту. Це той самий нуль, який є на південному напрямку, який є під Харковом, який є в Донецькій, в Луганській областях.